Слава, задано арифметичну прогресію, перший член якої є 1 плюс корінь з 3. Різниця даної арифметичної прогресії дорівнює мінус корінь з 3. Задача – знайти суму 12 перших членів даної арифметичної прогресії. Отже, міркуємо. Ну, по-перше, що хочу сказати, не боїмося отаких записів як членів арифметичної прогресії або такої різниці. Це перше. Друге. Від чого відштовхуємося? Потрібно згадувати формулу суми n-х членів арифметичної прогресії. Sn не дорівнює, пам'ятаєш? Же S... Sn не дорівнює. А перше додати а n поділити на 2 і помножити на n. Так. Маємо 12. N суму 12 членів, то можемо її розписати. Давай сюди, можливо. Нам необхідно знайти S. S 12 дорівнює. Дорівнює. Перший член. Перший член ми знаємо 1 плюс корінь з 3. Додати. А N можна розписати. 12, да? Пишемо, поки що нас його нема, нам потрібно його знайти. А 12. Поділити так? На 2, на 2 і помножити на 12. На 12, тому що кількість членів відома. Отже, зараз, щоб підставити цю формулу, знайдемо окремо А12 член. А12 дорівнює А1. Додати. Додати Д. Д. Мінус корінь, тож мінус. Буде а пиши, раз уже плюс поставив, пиши мінус. Плюс, мінус. Ти у загальному вигляді. Так, в загальному вигляді. N мінус 1. А тепер А12 дорівнює 1. Перший член відомих 1 плюс корінь з 3. Додати. Відняти. Відняти. Корінь з 3. Помножити на 12 мінус 1. 11. На 11. Так. Спрощуємо даний вираз, так? Отже, маємо А12 дорівнює 1. 1. Корінь з 3 мінус 11 коренів з 3 дорівнює мінус 10. Коренів з 3. Отже, Слава спочатку знайшов добуток. Корінь з 3 помножити на 11 – це 11 корінів з 3 з мінусом. Та додати корінь з 3 – маємо 10. Але охайніше пише корені, добре? Так, 12 знайдено. Перший, 12, 2, 12. Переходимо до S12. S12 дорівнює. А перше. Так. 1 плюс корінь з 3. Додати. Додати А12. Увага. А12 у нас записано там. Пишемо. 1 мінус 10 коренів з 3. А візьми оцю крейду, будь ласка. Вона жорстка дуже. Поділити на 2, 2 і помножити на 12. 12. Так. Або окремо, або можна ланцюжком. Обчислюємо, скільки маємо. 2 мінус 9 коренів з 3. Пишемо. 2 мінус 9 коренів з 3. Так. Знаменник. 2. 2. Але 2 і 12 можна скоротити. Скоротити, тобто. Отже, помножити. Увесь цей вираз помножити на 6. 6. Дорівнює. Дорівнює 12. Мінус 6 на 9 – 54. 54 коренів з 3. Робимо висновок. Що необхідно було знайти? Суму 12 перших членів арифметичної прогресії. Отже, сума 12 прогресії. Перших членів дорівнює. Отже, S 12 перших членів дорівнює 12 мінус 54 коренів з 3. Суму 12 перших членів даної арифметичної прогресії знайдено. Завдання виконали.